Дорогу Кам'янське-Берегово, що з'єднує два райони – Іршавський та Берегівський, нарешті ремонтують. Цей автошлях останнім часом дедалі більше знищували вантажівки, що рухалися із КПП «Лужанка» на трасу Мукачево-Рогатин. На Іршавщині розпочали ремонт дороги Кам'янське-Берегово, яку не відновлювали з 90-х років минулого століття. Загальна протяжність автошляху, який планують відновити – 6 кілометрів, в тому числі більше кілометра відремонтують капітально. Не на камеру чоловік, який назвався представником фірми-підрядника, сказав, що капітально відремонтовано вже 400 метрів дороги. Тепер будуть здійснювати ямковий ремонт. Коли ж повернуться до решти 900 метрів обіцяного капітального відновлення, їм невідомо. До слова, ремонт дорожнього покриття відбувається за кошти із обласного бюджету. Ще 200 тисяч гривень виділила Кам'янська сільська рада.